речі один на один. В умовах воєнних дій на сході України ніби на другий план відходять інші питання. Однак вони завжди на часі. Адже ми прагнемо побудувати правову державу. І так сталося, що змінювати її доводиться саме в такій непростій політичній ситуації. Чимало проблем допекли людям так, що хочеться кричати. І вони виходять на мітинги, протести. Але це не дає очікуваних результатів. Від кількості пікетів не зменшилося і ошуканих забудовників. Наші міста та села не набувають більш привабливого вигляду, а забудовники чеснішими не стають. Як навести лад у будівельній сфері, що заважає їй розвиватися за кращими європейськими зразками, про це наша розмова з головою Асоціації будівельників області Ігорем Мічудою. Пане Ігорю, доброго вечора, вітаю вас у нашій студії. І найперше ми поговоримо про такі загальні речі. Сьогодні законодавство у сфері будівництва повинно забезпечувати дві головні складові. Це безпеку роботи на будівництві і інвестиційну привабливість галузі. Наскільки воно таким і є? Ну, в основному є те, що повинно забезпечувати. Слово «повинно» воно має свої відтінки на даний момент. Прописано воно то непогано. Але чи є виконання цього всього на місцях, оце вже є дуже велике питання. Адже ми бачимо, що на даний момент у нас деколи люди падають, а потім кажуть, що це людина в будівельній формі, зайшла на третій поверх, погуляла і випадково випала з вікна третього поверху. І за це нікому нічого немає. Тому що ми допускаємо це і достатнього контролю за це немає. Повинно. А це з точки зору безпеки. А якщо інвестиційно взяти складову? Ну, інвестиційно складову, я скажу так, що якщо взяти місто Рівне, то я вдячний депутатам міськради в свій час, які прийняли, бо я цим опікувався, все. Але у нас на даний момент зараз відсоток відрахування в розвиток інфраструктури міста один з найменших в Україні. Тобто, якщо взяти навіть житлове, то у нас всього-навсього 1.5%. Але, на жаль, у нас і це не виконується. Ми бачимо, от недавно у нас набережний квартал, і все до цієї пори. Не заключена угода, і два під'їзди по 25 мільйонів здано, це було б уже б якихось там 1600-700 в місто. Але чомусь цього знову ж таки ніхто не проконтролював, і видно, рівнянам не потрібні 700 тисяч гривень. Які вже мусили сплатити, адже два під'їзди введені в експлуатацію. Зрозуміло, але все-таки певні важелі впливу на забудовників повинні бути. І хтось має ініціювати ці процеси. Ну, на даний момент важелі впливу тільки одна громадськість. Бо те, що ми бачимо, як на даний момент органи, ті, що мають контролювати, відносяться до цього, я маю на увазі Державну архітектурно-будівельну інспекцію, то це важелі впливу тільки на тих, з кого хочуть зняти гроші. І хто не може себе захистити? А якщо люди вирішують ці питання на моменті грошей, то до них навіть і не їдуть. Ви розумієте? А потім пишуться відписки. За що я щиро вдячний навіть нашій прокуратурі, яка на кінець-то зупинила це без дозволу, без нічого. Це будівництво цього реверсайду, який не потрібний нікому. Ну, не то, що не потрібний, він без єдиного дозволу. Розумієте, в чому питання? От скажіть, будь ласка, багато депутатів місцевих рад кажуть про те, що видачу всіх ліцензій, сертифікатів на будівництво краще доручити місцевим будівельникам, зокрема громадські організації, такі як Асоціація будівельників області. Ну, це було б невірно, якби долучити чисто Асоціація будівельників. Ввести представника асоціації в цю комісію. Так, а я вам більш того наведу, коли я отримав свою першу ліцензію, це був 2002 чи 2003 рік, третій, по-моєму, рік, то я її отримав на місцевому рівні. Тобто збирались представники ОДА, представники будівельників, представники ДАПКу, і вони вирішували, надати цій людині ліцензію чи ні. І це було набагато простіше. На даний момент, момент ліцензування, це просто є момент хабарництва. Адже людина дописує будь-який вид роботи, і він просто коштує певні там 2-3 тисячі цей вид роботи грошей. І людина собі набирає. Здатна вона заплатити 60 тисяч, в неї буде перелік ліцензування будь-який, хоча в неї може бути всього 2-3 чоловіка. На місцевому рівні це було б неможливо, тому що приходять Мічуди. Йому кажуть, Ігор Володимирович, а де ваші 10 чоловік? А покажіть, будь ласка, що це ви написали? Ми ж то знаємо, що у вас є ви там, бухгалтер і ще 2 чоловіка. Як на мене, то це було вірніше, і воно так і було. Але в зв'язку з тим, що у нас було узурпування цього всього і заводили все повністю під Київ, це було зроблено чисто для того, щоб брати хабарі. І більше нічого. Ну от скажіть, будь ласка, ця система хабарництва, корупції в будівельній галузі, зокрема, вона реально її
якимось чином зламати? Чи вона настільки стійка, що на це потрібні будуть ну, роки і роки? Ясна річ, що дуже реально її зламати. Для цього потрібно поставити відповідних людей на місця і потрібно, щоб верх не намагав. Але саме головне, якщо будівельники не будуть давати, а будуть звертатися в організовані громадські організації і дійсно декларувати. Бо до мене дуже часто приходять і кажуть, а от з мене хочуть. Кажу, пиши. І ми будемо розбиратися. Я даю гарантію, що ми вирішимо твоє питання сьогодні. Ну як же ж я напишу, а далі що мені робити? Тобто самі люди, саме люди по своїй філософії, по всьому остальному починаються. Простіше дати 50-100 гривень гаїшнику, чим написати в протоколі, що не згідний, і потім іти на суд. А, і що я буду, а потім мене визвуть усю. Аби вони перестали давати автономно, бо я не даю. Я пишу завжди, я не згідний. Потім, коли мене визивають в суд, завжди суддя приймає участь того, що з ГАІ ніхто не прийде, я даю гарантію, їм нема коли. І вони цьому не придають. Да, приймає все, бо він бачить, що людина прийшла, і людина готова відстоювати свої права. Якщо кожен з будівельників захотів би відстоювати свої права і був би в організації, в асоціації, там сектор є, гільдія, ну в нас багато є спілок будівельників і відстоювати, то да, але ж він приходить і каже, ви якось вплиньте, але я писати і заявляти нічого не буду. Ну вибач, людина добра, якщо ти хочеш щось змінити, і якщо ти рахуєш, що тебе неправомірно десь придушують, то будь добре, напиши про це. І тоді ми, опираючись на це все, бо я приходжу і кажу, там Іван Іванович, ви душите. Він каже, ми? Да ніколи вже. А Іван Іванович, що з цього приводу думає? Да, да, а де Іван Іванович? Кажу, ну Іван Іванович не прийде. Кажу, то чого ти прийшов? Нема Івана Івановича, про що нам з тобою розмовляти? От скажіть, пане Ігорю, наскільки сьогодні громадські організації, як асоціація, приміром, будівельників, є впливовими в певних сферах економіки, в даному випадку в будівництві? Ну, якщо врахувати, що мається на увазі до економіки, то вона не є впливовою. Але в сфері того, щоб вплинути на чистоту виділення будь-яких ділянок чи будь-чого, то ясна річ, що тими ж самими пікетами, тими самими, як ми маємо пагорб слави з різаннями заборів, штурмуваннями, знову ж таки, кіквіт за 66, ми можемо дуже багато чого добитися. А в економіці, ви розумієте, ніхто не змінив тендерну систему. На даний момент знову видаються невідомо кому тендери, невідомо як виділяються гроші, мільйонами при тому, десятками мільйонів. І при цьому всьому, знову ж таки, коли ти пишеш, що прошу мене включити в комісію по розгляду там школи в село Будераш, вони кажуть, ну поки ми тут роздумували, то ми вже самі собі провели перевірку і все. Ну поясніть мені, як УКБ обласне, яке являється замовником, має свій технічний нагляд, сама себе перевіряє? Ну це не зовсім правильно. Ну абсолютно, це взагалі неправильно, враховуючи, що у нас є гільдія інженерів технагляду. Технагляд мусить бути зі сторони. Тобто я плачу гроші, я директор. І в мене технагляд. Я прохожу, кажу, Вася, підпиши, бо там все підходить. Він мені скаже ні. Ясна річ, ні, бо я його вигоню з роботи. Це зрозуміло, але чому от на рівні закону, ніби логічно все зрозуміло, і кожна людина, мабуть, зрозуміє цей момент, але чому на рівні закону це до цього часу? Тому що часу все не було зроблено для того, щоб брати хабарі, і, на жаль, ті люди, які приходять на посади, тобто ми не змінюємо систему, це просто люди біля корита змінюються. Скажіть, що в області змінилось з приходом влади, яка все кричала і казала, що вона зараз в даний момент в найтяжчий період було, що вони змінили, крім самих і своїх заступників? Нічого. Вони прийшли до того ж корита, сіли на схеми і на них відпрацювали цих 9 місяців і спокійно пішли. Бо так перед цим завжди кричали, та злочинна влада, що ну, ваша систему, влада. Ну, напевно, не так просто зламати. Як от ви будівельник, багато років працюєте, вже понад 20 літ в галузі, так? Які ви бачите схеми, як сьогодні повинна працювати галузь? От колись була система архітекторів в області, міст, була більш така зважена забудова. Сьогодні ми бачимо, що хаос. Ну, питання не в тому, що хаос. Питання в тому, що в місті її розвалили. У нас була архітектурно-будівельна рада. Є наш міський голова, повністю розвалив, вона 3 роки не працювала. У нас взагалі місто 3 роки без головного архітектора працювало. У нас вже є півроку головний архітектор. Ну, але немає ні одного засідання архітектурно-будівельної ради. А далі що ви хочете, коли мене, голову асоціації будівельників, голова міський викреслив з архітектурно-будівельної ради? Не пояснивши мені письмово, на основі чого, мічуда, який в місті,
займається будівництвом, якого ще Чайка включав, він підтверджував у 2009 році. Він мене вичеркнув. Мабуть, тільки із-за того, що я буду не просто мовчати. Ну, мабуть, все-таки Рада – це колегіальний орган, і, мабуть, громадські організації мають право делегувати туди ну, своїх. Не тільки, до мене так. ж було звернення з архітектури. Так. Кого так. ви делегуєте? Ми написали голову, члена Ради, голову так. асоціації будівельників. Зараз до мене прийшов список, де Мічуди там нема, бо його особисто вичеркнув міський голова. Відповідно, для чого він це зробив? Для того, щоб знов був на ринку будівництва безпрєдєл. Такі, як зараз є. Тому що у нас ця гара в 11 поверхів не мала стоять в парку, закривши тому будинку, що є. Там виділена земельна ділянка під що? Готельно-житловий комплекс з адміністративними та торговими приміщеннями. Там мало стоять будівля в склі. Коли мені кажуть, що я не в курсі, що робиться на пагорбі Слави, ну для мене це дико. Коли мені кажуть, на Квітзе я не можу вплинути, ну для мене це не то, що дико, це супер дико. Зато, коли треба за ларьок, на який є всі дозволи на Квітзе 18, то міський голова на коні, бо можна пропіаритися. От скажіть, будь ласка, чому взагалі можливо такі речі, як незаконне будівництво? Ви перерахували кілька рівненських прикладів. Я розкажу, так. чому. Можете навіть не продовжити. Я відразу скажу. В зв'язку з тому, що є потурання зі сторони влади. Ну неможливо будь-що зробити і все. Приїжджав садовий, я приїхав і сказав, Андрій Іванович, як ви відноситесь до того, що у вас незаконне будівництво? Він мені почав розповідати про 2005 рік, що Юлія Володимирівна забрала повноваження, інспекція ДАБКа, все. Я думаю, ну невже цей мер так само спрягне? Але потім він доходить і каже, але коли я в себе взнаю, що в мене ведеться незаконне будівництво, я ставлю шлагбауми, я кладу блоки, я ставлю міліціонера, я не дам підключитися, я фізично не дам людині працювати. Чому є підтвердження те, що дві неділі назад з тим самим набережним кварталом у Львові розірвали 10 ділянок, і оштрафували, послухайте мене, на 1 860 000 гривень. А у нас ДАБК пише, що за два роки, за 2013 і за 2014, на розі Чорновола і Степана Бандери об'єкт містобудування не знайдений. Цікавий факт, але от скажіть, будь ласка, цей набережний квартал – це є всеукраїнська афера, якщо так взяти, абсолютно, по великому рахунку. Абсолютно. Це не рівненська проблема, не львівська, і, можливо, ще в інших містах ви перелічите. Питання в тому, що в Рівному їх чому вже нема. Чому взагалі це можливо? Чому тому це що, державі? Я ще раз скажу, тому що роздані всім хабарі, це кришувалося в свій час правоохоронними структурами. Я вже бачу, що на даний момент воно почало, слава Богу, змінюватися зі сторони випадку прокуратури, бо вони дійсно приймають в цьому участь. Це дозволи повністю всі. Ну, я міський голова, скажіть мені, якщо я не дам дозволу, а в мене хтось буде в місті будувати такі гараж? Да ніколи в житті. Цвяха мене не заб'ють. Якщо це дано дозвіл, якщо вказівка пішла на архітектуру, їм дали дозвіл, щоб вони поподписували, надали, або просто закрили очі і зробили вигляд, що цього немає, відповідно, це є. Ми ж завжди можемо поставити, подзвонити начальнику ГАІ, поставити біля в'їзду на будівництво ГАІшник, і він буде тут просто по 800 гривень давати за кожен бетоновоз штраф. Елементарні речі. Елементарно, і все. На другий день бетоновози не поїдуть, бо за день напишуть на 20 тисяч, він скаже, да навіщо я туди буду везти? А якщо не завезуть бетон, хто буде будувати? Якщо я міський голова піднімаю і кажу, обленерго, не підключайте будівництво, баштові крани будуть крутитися? Ніколи в житті. Все. От скажіть, будь ласка, пане Ігорю, ви нещодавно їздили у Європу, знайомилися там зі станом справ господарських, в тому числі ОСББ, і, ну, скажімо, я думаю, що ви як будівельник цікавилися і будівництвом. Так, да, я балакав. Я балакав так. безпосередньо чому такі речі неможливі заступником Європи? Мера Любліна. Я йому задавав, чи можливо будівництво, не маючи землі? Це нема землі? Ну, це по-польськи. Ну, він не міг зрозуміти. Потім я питав в нього, чи можливі люди, які не влаштовані? Чи можливо все? Коли я дійшов, чи можливо у вас побудувати дев'ятиповерхівку, а потім її узаконить, то він спитав цього пана Зглової. Бо мене керівник групи дергав і казав, Ігор Володимирович, не задавайте, вони вже ментально не можуть зрозуміти ваших питань. Бо там, коли я сказав, що прокуратура опломбувала баштові крани, і через три години люди зірвали і почали будувати, то він на мене дивився як на інопланетяна. Він не міг зрозуміти, що це пан мовить таке, бо він зразу сказав, яке? Цеглу поклали, вже під білі рученьки і все. І до чорми.
Тобто, значить, недостатньо працює сьогодні сфера дотримання законодавства, контролю за законодавством. Сфера працює тільки в тих випадках достатньо, де і вона зацікавлена. А там, де перед тим, як починати такі незаконні будівництва, їм всім помазали і повирішували питання будь-яким чином, це не обов'язково може бути грошове. Може, десь людина перед ким щось винна, може, людина чим займається, і кажуть, ми не поліземо в твою. І вони просто роблять вигляд, що нічого не бачать. Набережний квартал – це така, ну, скажімо так, яскрава корупційна схема. Дуже яскрава, дуже і яскрава. Дуже корупційна, але, слава Богу, дякуючи тому, що піднялися, то на даний момент вже в Львові їх нема. В Рівному, я впевнений, більш ніж, що їх вже теж не буде. В Луцьку їх також погнали, з Хмельницька їх погнали. Ну, вони ще в Вінниці так само, де дуже незадоволені. Ну, і піде далі. Я думаю, що зараз ця хвиля докотиться до всіх, де вони зайшли. Ну, неможливо будувати згідно експертиз будівельників в тих будинках, які вони збудували, проживання людей заборонено. Ну, вони повністю порушили державну будівлю. От, власне, і яким чином тепер, яка буде доля цих будинків? Там наші люди, рівняни, там львів'яни, чи ще хтось повикупляли ці квартири? Та ніяка не буде. Люди будуть жити в будинках, які будуть наносити шкоду їхньому здоров'ю. Це стосується Чорноволу, Степана Бандери. Риверсайд, я надію, що ми його знесемо. В прямому смислі. Тобто ми доб'ємося через суд, щоб його знесли, адже зараз є дуже велика справа і порушено декілька кримінальних проваджень. Я думаю, що прокуратура доведе її до кінця. А далі по висновках прокуратури залишається через суд добитися того, щоб його знесли. Або тоді вони мусять привести його в відповідний стан. Або тоді його перевести і зробити з нього офісне приміщення, де тимчасове перебування людей дозволяється. Зрозуміло, але тоді, знову ж таки, питання повернення коштів тим одноосібним інвесторам. Вирішується елементарно. На даний момент там їх небагато. Не 60, як вони кажуть, а десь в районі 10-15. Тобто я ще правий. Не... Ну, розумієте, розмовляють все. Бо я написав, покажіть мені тих 60 людей, які вклали. Ну, немає їх. Їх завжди ходить десяток людей, от він і є. То я на місці цих десятка людей об'єднався. Вони зараз виставили прохідну свою на продаж. 6 мільйонів 300 тисяч гривень. Їх треба просто зараз взяти. І щоб вони за продаж цього прохідної розрахували з людьми, а люди пойдуть у нормальних забудовників, придбають кошти. Але люди все надіються. Вони їм навішали і навіть в інтернеті прописано, що ми не будемо відсотки за цей період брати і так далі, і тому подібне. А люди вірять. От скажіть, будь ласка, прозвучала у вас фраза в нормальних забудовників. Багато від кого мені доводилося чути, що коли будуть міста, районні центри, селища і села наші забудовувати місцеві будівельники, то буде більше толку, буде більше контролю і буде більше якості. І не буде будинків зданих без ліфтів і так далі і тому подібне. Яка кількість сьогодні, які сили, які потужності є будівельників в області в цьому плані? Всі, які потребує ринок будівництва. Тобто ми можемо забезпечити попит в будь-який. На даний момент будівельників ринку недостатньо. Техніки, достатньо механізмів, достатньо робочих рук для того, щоб будь-який попит забезпечити. Але це робиться для чого? Коли заходив на набережний квартал, я ж з ним мав розмову. Вони заїжджали до мене. І я з тим керівником, який тоді заїжджав, бо вивів розмову, я йому казав, Ігор, все, що потрібно, це оформіть, будь ласка, документи на землю, як потрібно, і візьміть 2-3 офіційних рівненських фірми. Якщо ви щось не доробите, розумієте, в чому питання? То довершують. Буде з кого спитати. Ви розумієте, що не один наш, бо я так само, коли був будівельником і займався бізнесом, бо зараз я більше громадської роботи, то я б свій імідж дуже підтримував. Бо я знав, що якщо є якісь нюанси, а це є люди, і до мене прийдуть, то згідно чинного законодавства я буду відповідати. Але коли там працюють одні бомжі, як я їх називаю, без допусків, без дозволів, без нічого, то що ти з них спитаєш? Більше того, я вам скажу одне, що якщо люди зараз не заставлять, а вони здадуть третю чергу набережного кварталу, і за цей період вони не компенсовують ті недоліки, ну, ми розуміємо, що ми в білу цеглу вже не виймемо ніяк. Які є, то потім не буде кого. А ще як продадуть прохідну на Кіквідзе, то взагалі люди нікого не знайдуть. І не буде з кого навіть спитати.
От скажіть, будь ласка, все-таки, якщо говорити по перспективах забудови Рівного, так, які сьогодні ви вважаєте найкраща була би схема? Хтось каже, що от кооперативні будинки – це нормально, знайти місцеву фірму, скластися грошима і працювати. Комусь подобається молодіжне житлове будівництво. На жаль, воно сьогодні трошки через фінансування згорнене, але будемо сподіватися, що піде процес з часом. Як ви вважаєте, які сьогодні в нинішніх умовах є перспективи? Перспективи дуже прості, тут не треба навіть гадати. Бізнес сам вийде. Появились на даний момент 4-5 забудовників в місті Рівному, які витягують на своїх грошах, на кредитах, на всьому будівництво і будують, як ми бачимо, на протязі року ставлять будинок. Так само. Так само. Це люди, які вже зайняли цю нішу і так само виходять на це все. А далі люди визначаться самі, в кого з них вибрати. Але у них є стяжка, є броньовані двері, є утеплення, є вікна відповідні, двокамерні склопакети. Так багато, багато, багато. Я коли прорахував набережний квартал, це популізм чистої води. 5900 у них немає нічого. Адже якщо б завершити і прийти в той стан, в якому здають рівненські, ті, що з ліцензіями, з усім, то там квадратний метр виходить 9200. А рівненські за якими цінами зараз продають фірми? Зараз продають від 600 доларів, є й по 400, кстати, доларів, все, але це вони продають в коробці. Ну, в основному середньо все, але є й по 1200 доларів. Питання ж, знову ж таки, хто до чого, як приведе, так, кому як треба, ви розумієте? От скажіть, ви говорили про те, що, от, приміром, в деяких фірмах працюють люди без офіційного прийняття, офіційного працевлаштування. Це взагалі характерно для будівельної галузі, бо ми знаємо, що і багато рівненських чоловіків, особливо з північних районів, їздять навіть в інші країни приблизно на такі ж варіанти будівництва і заробітку. Чи можливо сьогодні сказати, що будівельна галузь у цій царині, в цьому питанні є проблемною? Які сьогодні гарантії має працівник, який рівень заробітної плати сьогодні в галузі? Чи вона є проблемною по-любому, як будь-які галузі наші. Проблемною є в тому, що на даний момент, дякуючи цим 3 рокам, що у нас була партія влади синього кольору, вони видушили взагалі всіх більш-менш мілків під себе, закумулювавши під пару будівельних фірм, зробивши монополію. Відповідно, всі люди змушені були їхати, так само, як і там немає. Були моменти обналічки, через які пропускалися. Так само працювали люди без оформлення, без нічого. Їм виплачувався кеш, як то кажуть, готівкові кошти. І таким чином закривалися. В цей же ж момент без сплати ПДВ, без сплати податків проганялися через фіктивні фірми. Це все. Так само багато людей в свій час приїхало. Сьогодні до мене приїжджала людина. Він працює зараз в Росії на Шримській. Він там має зарплату 3 тисячі доларів. Ви уявіть, що ми тут дали 3 тисячі доларів. Хто-небудь поїхав би з цього рівня? Я думаю, ніхто. Я думаю, щоб вони отримували чистими 1000, звідси ніхто ніколи б не поїхав. Але це невигідно. Невигідно системі. Адже в цих всіх кроках система має гроші. Більш того, вона має вплив на самих людей. Бо якщо будуть розвиватися ці підприємства, там буде стабільний заробіток і все, тоді з'явиться велика конкуренція. А їм не потрібна конкуренція, їм потрібна монополія. Відповідно, якщо зараз хтось десь вилазить і починає щось працювати, тоді включається так само за проплати, за все, всі фіскальні органи, всі, які починають вставляти палки в колеса, залишивши тільки свої. Ну і от ви, хочу продовжити трошки вашу розповідь про Польщу. Ви були, так, в Польщі? От яка система там будівельної галузі, система будівництва, система контролю? Чи варто нам орієнтуватися сьогодні на цього ближнього сусіда? Чи дуже може варто. Є краще? Дуже варто. Там, по-перше, що таке інспекція ДАБКО? У нас інспекція переросла з контролюючого органу в караючий орган. Більш того, в хабарницький орган, де у нас от завод в експлуатацію, платили від 5 до 10 доларів за квадратний метр. Хоча, ясна річ, зафіксованого нічого нема, бо не було кому навіть фіксувати, бо ніхто ж ту сторону не дивився, бо син Рибака керував цим всім процесом, відповідно, хто ж буде дивитися на сина спікера. Прийшла людина, описала недоліки, дала припис і дала місяць. Якщо за місяць нічого, ти не усунув їх, через місяць тебе чекає жорсткий штраф. І ти мусений будеш сплатити, і ти нікуди не дінешся. Але якщо ти за місяць виправив всі недоліки, воно є.
Якби так у нас система працювала, це було б добре, порядно і все. У нас ж людина приходить, робить припис про усунення недоліків і тим же числом виписує штраф. Людина вже не думає про усунення недоліків, вона думає, як вирішить питання одразу з цим штрафом. Відразу на місці за 10%, через суди за 20%, чи якимсь чином знайти можливість зайти в кабінет і дати. Ви щойно описали ланцюжок корупційний. Да. Він і є. Він до цієї пори є. Він нікуди не дівся. І не збирається нікуди діватися. Адже ми бачимо одне, що так само на даний момент у нас уже 9 місяців немає начальника Державної архітектурно-будівельної інспекції в області. Людина працювала, людина тільки прийшли зміни, написала заяву, пішла. Ми не будемо влазити, що там було, як і, але вона написала. І з тих пір, ну, ніхто і нікому нічого не потрібно. Я так думаю, що це ж мусять ті люди, які керують цим всім процесом, вони б мусили б вирішити. Але ж вони розуміють, що якщо відсутня людина, значить, і хтось є ВО, то з ВО там, і з будь-чим набагато простіше вирішувати будь-які питання. Пане Ігорю, от у нас вже програма завершується. Скажіть, будь ласка, найперші кроки, які ви бачите, от громадська організація ваша, от в вашій галузі, які пропонує, куди звертається, як оце все, ті всі схеми, ці всі варіанти, про які ми сьогодні говорили, можна реально подолати? Змінити всіх до єдиного, починаючи від прем'єр-міністра, який відповідає за Мінрегіонбуд. Ну, дякуючи Богу, він сьогодні став вже спікером. Я думаю, що, можливо, прийде людина. Ви розумієте, якщо людина, яка прийде зверху, почне міняти, то вона почне міняти. У нас ж виходить як? Приходять люди, тільки наверху помінялись, а всі люди, які в системі на місцях, всі є на місці. От і все. Немає незамінних працівників. Я розумію, що спеціаліст. Ми ж можемо до нього спокійно звертатися за консультацією. І людина, яка буде консультуватися, буде йому виплачувати винагороду. Але ці люди мусять піти, бо люди, які вже, як то кажуть, запритний плод сладок, які вкусили цей момент, вони вже навряд чи зміняться. Це має бути поміняна просто генерація і поміняні люди. І ще більше, це мусять бути молоді люди, які ще не знають, що це таке. Ну, будемо сподіватися, що саме оцей момент сьогодні в нашій державі відбувається, коли зміна відбувається кадрів, і будемо, ну, все-таки не треба втрачати надію, правильно? Ні, ну, то надію ніколи не потрібно втрачати, адже, ви розумієте, без надії нема чого продовжувати далі. І я розумію, що воно по-любому, я дивлюсь на свого сина, воно по-любому зміниться, він вже думає зовсім по-іншому, ніж батько. Так само, я думаю, що внуки будуть ще, але просто, що шкода того всього часу і тих всіх жертв, які були принесені, які зараз на даний момент на сході приносяться. Ну, знаєте, на жаль, зміни не відбуваються. От, так, як ми бачимо, не відбуваються миттєво. Я вам дуже дякую за нашу розмову. Дякую, що дякую. Були з нами. Залишайтеся з телеканалом РТБ. На все добре.